Із уст співаків Рівненського камерного хору «Воскресіння» йде пара на вулиці Плюс 4 в Петропавлівському храмі Плюс 2. Солістка хору Алла Дейнека каже, до екстремальних умов артистам не звикати. І не тільки в таких, ще й були при морозі, але приходили, співали. Хор виконує українські колядки, далі співає Щедрика Миколи Леонтовича. Щедрика всі хори хочуть заспівати, і кожен мріє найкраще заспівати. Хору Підлісті запросив настоятель храму отець Павло. Співаки прийняли пропозицію, бо за легендою саме в Підлістях Микола Леонтович вперше почув цю народну щедрівку в гостях у свого тестя, священика Ферапонта, і почав працювати над обробкою народного твору. Це трохи сенсація. От сьогоднішня ця подія, і я скажу, що любий хор хотів би бути зараз на цьому місці. Саме перша варіант обробки Леонтовичем Щедрика датується 1901-1902 роками. І саме в 1901 році Леонтович на Вінниччині познайомився зі своєю дружиною. А вже через рік, 22 березня 1902 року, він з нею одружився в селі Підлісті. На Щедрика Микола Леонтович працював близько 20 років та створив кілька варіантів народної щедрівки. Солістка хору Алла Дейнека вважає Щедрика бездоганним та досконалим музичним твором. Да, чесно, досконало, тому що це єдина пісня, напевно, яка може затронути любу душечку і відчує радість цього свята. Дружина Миколи Леонтовича Клавдія Жолткевич була дочкою священика. На сільському цвинтарі досі є залишки надгробків її родичів. Оце камінь лежить матері Клавдії Жолткевич, а це рядом стоїть могила, занедбана теж варварами, покорожена. Це тітки Клавдії Жолткевич. Де саме мешкала родина Жолткевича, краєзнавці сперечаються. Одні кажуть, у половині цієї церковно-приходської школи. Місцеві жителі вказують на іншу місцину. А цьому подвір'ї, ось он, де ті доски лежать, там ще шкриниця, вона так і считається попівська. Батько Клавдії Ферапонт у теперішньому храмі, збудованому 100 років тому, не служив. Тоді в Підлістях була інша церква, збудована в 1791 році. Дерев'яна церква знаходилася за Підлістями, десь приблизно у цьому місці. Вона згоріла, і саме в ній вінчалися Леонтович та його дружина Клавдія Жолткевич. Храм будується не один рік. Можливо, і починав будувати храм це батько Клавдії Жолткевич або Леонтович, іменно в цьому селі і цей храм. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.